Салям алейкум, мене звати Ельмаз Асан, телеканал АТР за підтримки Українського культурного фонду реалізує масштабний культурно-просвітницький проєкт, покликаний зберегти і популяризувати історії кримськотатарського народу. Його ключовою частиною став переклад українською мовою чотиритомної праці Валерія Вазгріна «Історія кримських татар», одного з найґрунтовніших досліджень, присвячених історії Криму та кримськотатарського народу. У межах цього проєкту ми розпочинаємо цикл програм, у яких говоритимо про постать Валерія Вазгріна, його наукову спадщину та значення його праць для кримських татар і сучасної України. Я пам'ятаю, це були 90-ті роки, і це була така одна із перших таких книжок, таких фундаментальних на той час. Я не пам'ятаю, скільки там було сторінок, десь під 300-200 скільки там сторонок, але це було дійсно фундаментально. На той час я ще навчалася в школі, і вперше я цю книжку побачила саме у дідуся, він її придбав. Я пам'ятаю, як в моїй родині її листали, читали і ділилися своїми враженнями, і потім я також зацікавилася цим, тому що я все ж таки вже навчалася в старших класах. І мені було дійсно цікаво прочитати цю книжку, тому що про кримських татар взагалі мало що було на той час. Було так точечно щось там, трошечки про Кримське ханство, але через призму російської історіографії. Щось трошечки було там про 19 століття, але також це дуже, ця інформація, її можна просто було по крихтах збирати. Це потім я вже знала, як ці по крихтах можна збирати, але тоді я ще не навчалася в університеті, коли я вперше побачила і прочитала цю книгу. Можна сказати, що вона була таким, знаєте, поштовхом для подальшого зацікавленості, наприклад, історії саме Кримського ханства, кримських татар, взагалі Криму. Тому, так, я вперше почула це ім'я якраз в 90-х, коли я навчалася в школі. І Валерій Євгенович дійсно зробив дуже вагомий вклад в історію, і це неоціненно. І я знаю, що дуже багато родин серед кримських татар, практично у всіх родинах була саме ця книга, і вона, я так думаю, що залишається досі. Ось, і тому так. Потім вже, я знаю, коли я вже навчалася в університеті, кожен Курултай практично Валерій Євгенович приїжджав до Криму, і з ним всі спілкувалися, так і його знала. Ось вперше я про нього почув, ще коли я був у Самарканді, в ініціативній групі організації Кримсько-татарського національного руху. Вона вже тоді у нас була. І в ОКНР ми збиралися і проводили різні дискусії щодо політики. І ось тоді про Вазгріна я вперше почув від Кенже Решата, який тоді очолював наш цей осередок. Він тоді їздив Союзом, він був у комісії Дагуджиєва. І ось вперше, а це ще до Курултаївський момент, до 91-го року, здається, це були 87-й, 89-й роки. Він розповідав, що є ось такий Валерій Вазгрін, який пише історію про кримських татар. Дуже цікавий. І ось тоді, пам'ятаю, він привозив ще брошури з його робіт. Мабуть, тоді сам видавом щось випускалося. І ми їх брали, читали. Це було дуже цікаво. Це стосувалося історії нашого народу. І ми все це хапали, розмножували, роздавали народу. І тоді вперше я про нього почув і дізнався, що є такий історик, як Валерій Вазгрін. Взагалі можу сказати, що це високоінтелігентна людина була, людина честі. Для нього, на жаль, ми вже його не побачимо, але це дійсно вихована така людина була, і честь для нього була важливіше за все. Він бачив, що відбувається, він ніяким боком кудись не склонявся, тобто він бачив, як є, і він йшов до своєї цілі, він просто писав те, що він бачив, то, що він хотів передати поколінням. По враженням, дуже інтелігентна, культурна людина. З ним було просто приємно побачитись, привітатись, поспілкуватись. Емоція позитивна від нього виходила. Я його таким і запам'ятав.
Пізніше, коли вийшла його книга «Історичні долі кримських татар», це був, здається, 92-й рік, ми отримали її і почали знайомитися зі змістом. Особисто я не читав її від початку до кінця, але уважно переглядав окремі розділи. Ті ж, хто вже встиг повністю прочитати книгу, ділилися своїми враженнями. Ми обговорювали її, обмінювалися думками. Тоді ми зрозуміли, наскільки ця праця є важливою і потрібною насамперед для нашого народу. Ми ще не замислювалися над тим, яке місце вона посяде в історії і яке значення матиме для майбутніх поколінь кримських татар. Читаючи історичні долі кримських татар, ми ніби бачили самих себе і в минулому, і в сьогоденні. Це дуже надихало. Книга мала величезний попит. Її шукали всі, хто мав таку можливість, передавали з рук у руки. Це було справжнє бібліографічне, рідкісне видання, яке тоді було дуже складно дістати. Я пам'ятаю, у 2000 році він приїжджав до Криму. Десь зупинився в Алушті, а потім мені зателефонував Мустафа Ага. Каже, що тут високо спускатися до моря, мені незручно, чи немає там чогось зручнішого. Я говорю, що Мустафа Ага мені сказав, давай у Ялту його. У нас там було місце, Масандрівський пляж. Ось туди, давай його. Я поїхав своєю машиною, він був із донькою, взяв його і повіз до Ялти. Розмістив, показав, що і як. І він там у нас десь близько місяця відпочивав. І потім, коли завершився відпочинок, забрали його, відвезли. Він був задоволений. Там море поряд в Ялті. І, звісно, Ялта є Ялта. Був задоволений. І ось це теж запам'яталося мені, такий особистий контакт з ним. Тому для мене це було такі, знаєте, людина, яка вперше вголос розповіла історію кримських татар. Це вже так, а потім вже, звичайно, я не можу сказати, що, можливо, ця сама книжка або саме труди Валерія Євгенійовича підштовхнули саме мене стати істориком. Ні, я не впевнена в цьому, я не можу це сказати, але згодом дуже часто Валерій Євгенійович якраз публікувався в газеті «Голос Криму». І в нього виходили такі, знаєте, монолітні статті на розворот. Газета сама була дуже велика. І, звичайно, що, наприклад, саме я підписувалася на цю газету саме з того, що там якраз була сторінка, присвячена історії кримських татар. І Валерій Євгенійович, він входив якраз в раду цієї газети і якраз дуже багато публікував своїх матеріалів, статей, і дуже багато якраз було по депортації, про саме виселенню кримських татар. Він дуже багато, в нього була можливість працювати в Петербурзі, можливо, і в Москві, саме в архівах. І це, звичайно, давало дуже багато матеріалу, і саме в цьому напрямку він дуже багато що зробив. Валерій Вазгрін – історик із яскравою науковою біографією та чіткою громадянською позицією. Його погляди і дослідження неодноразово викликали гостру дискусію та критику з боку частини радянських колег. Попри це, Вазгрін залишався послідовним у своїх переконаннях і продовжував відстоювати власне бачення історії Криму та кримсько-татарського народу. Його вирізняли принциповість, відданість історичній правді та прагнення повернути до наукового і суспільного дискурсу сторінки минулого, які тривалий час залишалися замовчуваними. Для нього було, мені здається, байдуже, коли його хотіли виключити з Академії наук. Мені здається, що йому це було байдуже, тому що право голосу кримських татар, істина, вона повинна була бути в першу чергу для нього. Тому це робить і йому честь, і він дійсно був такий чесний, така людина, яка робила свою справу чесно і відверто. В принципі, він не схилявся в якийсь там інший бік, він не сперечався, наприклад, як з той же самою Верховною Радою Криму, де там були дуже багато проросійських, ті самі Форманчуки та інші, які дуже багато що казали.
Да навіть не в 90-х, навіть на початку 2000-х, навіть коли вже вийшов чотирьохтомник Валерія Євгенійовича, це була така хвиля. І якщо б ви знали, ми на той час, коли вже була презентація чотирьохтомника, це знов була така хвиля ненависті, знаєте, недовіри. І вони повністю питалися споплюжити ім'я Возгріна, і вони ці проросійські наративи, які в нас були в Верховній Раді Криму, вони це висловлювали. Вони дуже багато що говорили негативного саме про Возгріна, що це заказ Меджліса, що там щось інше, що він такі свої цілі переслідує, що там за гроші, щось інше. Видумували дуже багато різного. І, звичайно, ми на це не звертали увагу, але ж були різні люди, які також звертали. І, на жаль, ви знаєте, що на сьогоднішній час в Україні є такі історики, які, наприклад, Возгріна не вважають академічним істориком. Тому що вони дуже... це якраз це йдеться саме з тих часів, коли якраз така пропаганда проти Возгріна була. Напевно, нам, кримським татарам, які на той час все одно були якісь бульбашки, це було байдуже, ми не зважали на це все. Ми бачили, що відбувається, але ми так остро не восприймали, тому що ми були відгорожені. Але назовні треба було на це дивитися. І якраз зовні дуже багато, така була розповсюджена пропаганда саме проти Возгріна. Я пам'ятаю, що була така газета в Криму «Кримські звісті», такі проросійські. І вони дуже багато, просто стаття за статтєю, вони просто скривдили ім'я Возгріна, вони просто писали дуже багато поганого. І ми на той час просто дивилися на це з усмішкою, вони бісяться. Да? Ми так це восприймали, але насправді це дало свої результати, на жаль, і це проникало в інші кола науковців, і сьогодні ми бачимо, що не всі науковці згодні з теорією Возгріна, з його працями, але більшість, звичайно ж, вже проаналізовують, читають, доводять, і вони доходять до того, що він все ж таки писав правдиву історію. Да, можливо, десь трошечки складним, таким з канцелярською мовою, це неправильно, канцелярською, більш науковою мовою, такою трошечки складною, він хотів дуже багато інформації передати, і, звичайно, що це на сьогоднішній час вважається, що дуже складно. Але це все ж таки є. І все одно, коли є посилання на Возгріна, це все одно десь у когось виникає. Він же не такий академічний. Вибачте, він все ж таки був фахівець, в нього були наукові звання, він дуже багато що зробив, він захищався, він дуже добре знав свою справу, він дуже був вагомим істориком. Звичайно, коли він є першопроходцем, наприклад, в темі кримських татар, звичайно, це визивало, напевно, якісь там негативні моменти, так, з боку його колег. А можливо, десь хтось захоплювався. Я думаю, що багато було і таких, які, можливо, це не висловлювали, але захоплювалися його працею також. Є такі також. Тобто по-різному відносилися. Але ми бачимо, що час грав на його стороні. Тобто для нього це стало в плюс, тому що на сьогоднішній час, сьогодні так, його праця є дуже вагомою. Я не знаю, як до неї ставляться зараз в Криму, тому що ми ж знаємо, що в окупації там зовсім інші правила. Його ніде не восприймають зараз проросійські інститут історії Марджані і інші, які дуже багато книжок зараз випускають. Наразі дуже багато в Криму книжок виходять, саме по історії кримських татар, саме по історії Кримського ханства, по різним періодам. Але Возгріна виключають. А це про що каже? Про те, що він дійсно вагомий, про те, що він дійсно писав правду, про те, що це всупереч того, що він сам жив в Росії, так, він сам жив в Петербурзі, все своє життя практично прожив, але він залишався людиною честі.
дослідженню історії кримськотатарського народу Валерій Возгрін присвятив багато років життя. Результатом цієї багаторічної праці стала 4-томна історія кримських татар. Фундаментальне дослідження, що посідає особливе місце серед праць з історії Криму. Це видання не лише поглиблює знання про минуле кримських татар, а й робить вагомий внесок у розвиток кримознавства, збереження історичної пам'яті та утвердження історичної справедливості. І тут треба додати, що таке історія кримських татар в 4-томнику. Це можна сказати, і напевно це правильно буде так сказати, що це все ж таки фундаментальна праця, ця, з якою можна напевно починати ізучати історію Криму, історію кримських татар, історичні процеси, які відбувалися на території Криму, тому що в нього є порівняння, напевно, там з Україною, з той же самою Росією, з іншими республіками пострадянського Союзу. Там дуже багато ще є цікавого, там не тільки там стосується Криму, а, наприклад, Крим з порівнянням, наприклад, з Італією, напевно, є. У 2013 році, коли проходила презентація його 4-томника «Історія кримських татар», так він називався, ми, чесно кажучи, і я був здивований, приємно здивований, що ось така об'ємна робота, такий 4-томник він створив. І тоді, я пам'ятаю, Ленур Іслямов був один зі спонсорів з випуску. Зробили такий красивий 4-томник, дуже красиво оформлений. І в Українському театрі на площі в центрі Сімферополя проходила презентація. Зібрався народ, він виступав, розповідав про зміст цих багатотомників. І, звісно, там презентували і давали активістам ці 4 книги. І ми, задоволені такі, несли ці книги додому і одразу переглядали. Потім я так теж переглядав спочатку, аналізував, що там всередині написано. Перше, що я для себе запам'ятав, так це відродження нашого народу, історично, ще до анексії Катериною, становлення нашого народу. Також про те, як на цьому півострові такі відомості були. Далі це був період після Катерини і анексії, і аж до радянської влади. Був період нашої автономії, яка утворилася, не знаю, в якому з томів було, ще при соціалістичній радянській владі. Але тоді наш народ сприйняв це як свою республіку. І всі намагалися, старалися, працювали за тими законами, які їм запропонували. Звичайно, іншого виходу і не було. Але вони працювали, старалися. Тоді, якщо хто знає, у 1921 році було створення автономної республіки. А в 1923 році вже Кримська РСР отримала орден Леніна за великі економічні показники. Це серед союзних республік перший такий орден був наданий і саме Кримській автономії. Це говорить про те, що народ організувався, він був готовий продовжувати створювати свою автономію, розвивати. Але, на жаль, потім це не сподобалось владі. Не тільки наш розвиток всього Союзу. І почали, звичайно, знищувати нашу інтелігенцію і взагалі повністю знищувати нашу автономію. Тут можна сказати, саме важлива річ в тому, що от саме Возгрін, якраз коли він працював, звичайно, що в нього дуже багато було таких російської історіографії, так? Але тут важливо розуміти, коли ти читаєш ці труди, а це треба було читати. Наприклад, Домбровського, там дуже багато було матеріалів пов'язаних саме з першою окупацією Кримського ханства в 1783 році, як це відбувалося, це документи. Але дуже важливо читати це було між строк і розуміти взагалі підхід, де там дійсно російська історіографія переписувала все це, і треба було це аналізувати. Тобто людина, яка не підготовлена, яка не без фаху історичного факультету, так, вона може прочитати і зрозуміти так, як є. Але історики, вони ще і повинні логічно мислити, вони повинні аналізувати, і це дуже важливо, і Валерій Євгенович якраз це і робив. Тому, звичайно, коли ми беремо його книги, коли, наприклад, сам цей 4-томник, який ми беремо і бачимо список літератури, там дуже багато, зараз для нас, жителів України,
в період повномасштабний, дуже багато питань, чому там дуже багато історичних, саме історіографії російської, але це дуже важливо, тому що як по непідготовленому мозку це читати неможливо. Але він читав і він аналізував і давав саме те, що треба було, там зерна все ж таки були. Якщо ми сьогодні будемо брати, наприклад, його чотирьохтомник і бачити список літератури, звичайно, що там дуже багато різної літератури. Але це нормально, тому що треба було проаналізувати все, що дореволюційні істочники, тобто джерела, дореволюційні джерела, вони більш такі, знаєте, ближче до істини, да, так можна сказати. Але все одно 19 століття дуже багато що переробляли, переписували, але не так, як це робили вже після 44-го року, коли просто вичеркнули кримських татар з історії. І тут, звичайно, що не було ніяких матеріалів. І тут Валерій Євгенійович взяв на себе дуже величезну місію, напевно, можна так сказати, що він це от по кріхтах збирав і саме такий пам'ятник, можна сказати, кримськотатарському народу зробив, саме написавши такий труд. Тобто тут важливо було те, що він проаналізував дуже багатий матеріал. І цього матеріалу вистачило для того, щоб написати, наприклад, окремі монографії, окремо пласти історії кримських татар, що він не зробив. І тут можна сказати, що це не кажу, кожному дано так читати з таким, знаєте, щоб були спокійні нерви, читати все це, що було написано. Так, там в нього є, наприклад, в історіографії той самий Надінський, якому замовили написати історію Криму. Також там є чотирьохтомник по історії Криму, де взагалі кримські татари є варварами, і взагалі вони там прийшли і не мають ніякого там нічого не мають спільного з півостровом Кримським. Ось це було завдання. Тобто тут важливо було саме прочитати всі ці труди, проаналізувати, як вже я казала. І, звичайно, що Валерій Євгенійович, він також користувався дуже багато і архівами, і матеріалами європейських бібліотек і архівів. І це також, тобто він зрівнював, і це він прорабатував саме цей історичний такий пласт історії, скрупульозно він все це прорабатував, звіряв якісь факти, сопоставляв, аналізував і видавав саме те, що він сам написав. Мій дід був звичайним учителем. Так, він був організатором, партійним працівником, певний час працював при Центральному комітеті, займався організацією колгоспів. Але найбільше я пам'ятаю те, як його любили люди. Ще в дитинстві до мене часто підходили літні люди, особливо жінки, і казали, що я дуже схожий на свого діда. І кожен неодмінно згадував якусь історію про нього. Пам'ятаю, одна жінка розповідала, збирали ми тютюн, було дуже холодно, земля вже промерзла, навколо багнюка, а ми босоніж. І ось він підійшов до мене та й каже: «Чому ти боса?» Одразу зняв своє взуття, тоді це були такі саморобні постоли, і віддав мені. А я кажу: «А як же ви?» А він відповів: «А мені вже додому недалеко, якось дійду». Ось такі випадки людям запам'яталися на все життя. І, звісно, це дуже зворушує. Він завжди був готовий поділитися останнім, що мав. У ті часи всі носили із собою торбинки з пайком. Брали в поле хліб, овочі, помідори, якусь їжу. І якщо під час обіду він бачив, що хтось нічого не їсть, то діставав свій пайок і віддавав цій людині. Таким він був. Згодом він став директором школи з підготовки кадрів при Раді народних комісарів у Сімферополі. Пропрацював там рік чи півтора, але потім вирішив повернутися до рідного села. Він казав: «Мені треба піднімати село». Саме тоді почався голод. Люди масово залишали свої домівки, їхали до джанкойських степів у пошуках хліба. Дід повернувся, почав збирати односельців, організовувати роботу, відновлювати господарство. Завдяки його зусиллям підвищилися трудодні, село поступово ожило, люди знову почали нормально жити. Це була його велика заслуга. У тих умовах, за тих законів, які тоді існували, він зміг покращити життя своїх односельців. Та у 1937-1938 роках усе змінилося. Хтось написав на нього донос, як це часто тоді бувало. НКВС викликали його до райкому. Друзі благали його: «Не йди, просто зараз вистрибуй у вікно і тікай». Але він відповів: «Чому я маю тікати? Я ні в чому не винен».
Він пішов, там його одразу заарештували. Трійка НКВС винесла йому смертний вирок. Півроку він провів у камері смертників, а влітку 38-го його розстріляли. Де його могила, ми не знаємо і досі. Лише згодом ми отримали довідку з архіву КДБ, у якій зазначалося, що його було розстріляно в Сімферополі. Але де саме це сталося, де його поховали, жодної інформації там уже не було. Такою була та епоха. Я так детально зупинився на цих спогадах, тому що історія кожної родини тісно пов'язана з історією нашого народу. Адже наше минуле ще до анексії, під час анексії, багато в чому повторює те, що вже відбувалося раніше, коли мільйони кримських татар були змушені покинути свою батьківщину через репресії, які принесла Катерина II після анексії Криму. Сьогодні, якщо дивитись крізь призму праць Валерія Возгріна, особливо його чотиритомної історії кримських татар, це вже не просто історія і не просто наукова розповідь про наш народ та його становлення. Це ще й потужний політичний аргумент проти спроб Путіна переписати минуле. Це цвях у череп Путіна. Адже нещодавно на одній із зустрічей з істориками Путін знову почав просувати свої історичні міфи. Він заявляв, що саме на Херсонщині нібито формувалася Росія, нібито у Херсоні хрестився князь Володимир, що Севастополь – це давній Херсонес, звідки бере початок російська державність. Таким чином, він намагається перекроїти історію Криму, а разом із нею і історію кримсько-татарського народу. Його мета – відсунути кримських татар від Криму, представити їх як якийсь пришлий народ, тоді як саме росіян подають як носіїв нібито споконвічних духовних скріп цього півострова. Насправді, це було все навпаки. Саме тут і полягає політичне значення праці Валерія Возгріна. Коли політики та історики вивчають його роботи, вони бачать очевидний висновок. Кримсько-татарський народ сформувався на території Криму як окремий етнос, ще задовго до епохи Катерини II. Мав власну державність, що існувала близько 350 років. Цей народ виник і розвивався на кримській землі тоді, коли про будь-яку російську присутність там ще не йшлося. Лише згодом Росія прийшла до Криму і почала привласнювати його історію та культурну спадщину. Тому чотиритомна історія кримських татар Валерія Возгріна сьогодні є не лише фундаментальною науковою працею, вона стала формою політичного спротиву російським спробам фальсифікувати історію. Ми побачили це ще у 2014 році, коли після окупації Криму росіяни почали проводити розкопки в Ханському палаці. Тоді я навіть думав, невже зараз вони почнуть знаходити якісь власні реліквії, щоб потім заявити про нібито давню московську присутність у Криму. Але окрім цього, я переконаний, що під час розкопок вони знаходили артефакти, які підтверджували багатовікову присутність кримських татар на цій землі. І найімовірніше, ці знахідки були вивезені до Москви, про них ніхто не повідомляв. Їхньою метою було не просто щось знайти чи підкласти. Вони прагнули стерти будь-які матеріальні свідчення історичної присутності кримських татар у Ханському палаці. Вони перекопали все. Що саме знайшли, ми не знаємо. Що вивезли – теж. Сподіваюся, якщо ці артефакти не були знищені, колись наші нащадки знайдуть їх у Москві після розпаду Росії. Я вірю, що це станеться. І тоді історики знову повернуться до цих матеріалів і зможуть ще раз засвідчити правдиву історію кримсько-татарського народу. Саме в цьому я бачу величезне значення Валерія Возгріна, і як історика, яким я його знав ще у 2000-х роках, і як людини, чиї праці сьогодні мають політичне значення. Росія намагається стерти нашу історію, переписати її, а праці Возгріна є вагомою противагою цим задумам і не дозволяють нав'язати світові фальшиву версію минулого. Я переконаний, що цей чотиритомник добре відомий науковцям, у тому числі і у Росії. Вони його читають, вивчають, але мовчать, адже така сьогодні політична атмосфера. Наведу лише один приклад. Мої онуки навчались в початковій школі. І вже в першому-другому класах їм говорили: ви не кримські татари, ви російські татари, запам'ятайте це. Так, дітям із самого раннього віку нав'язують думку, що вони нібито російські татари, аби вони втратили усвідомлення своєї належності до кримсько-татарського народу. Саме так працює російська пропаганда.
І щоб цьому протистояти, коли ці діти виростуть, якщо батьки чи дідусі і бабусі не змогли пояснити їм, ким вони є і звідки походять, вони зможуть звернутися до праць Валерія Возгріна. Читаючи їх, вони дізнаються правдиву історію свого народу, свого походження, і саме тому ці книги мають таке величезне значення для кримсько-татарського народу. Ну, мені здається, що зараз, якщо ми вже перекладаємо Возгріна на українську мову, а це обов'язково, це по закону України треба. Я думаю, що тут вже може бути редколегія, яка трошки адаптує ці тексти, да? Тому що в деяких моментах вони дуже важкі для восприйняття, тому що треба їх адаптувати, мені здається, і все ж таки я думаю, що це треба робити. І треба все ж таки просувати цю книгу, тому що все ж таки це монументальний труд. Так, буде дуже багато інших. Буде на різні теми, і це нормально, і це треба робити. Але якщо сьогодні також, наприклад, моя остання книга, яку я там писала про розстріляне відродження кримських татар, в мене є посилання на Возгріна. І так, дійсно, коли мій науковий редактор читав, і він каже, а звідки це там було? Там, наприклад, про Вілі Ібраїмова, так? А насправді, з посилання на сторінку є у Валерія Євгенійовича це. Тому що Валерій Євгенійович свого часу, можливо, він це не то, що там саме там один із епізодів брав з архівів, а він спілкувався, наприклад, з сином самого Вілі Ібраїмова. І це, наприклад, і він це записав з цих слів. Це також є матеріали. І потім вже він опрацьовував це з архівними матеріалами. На щастя, в нас на зараз є можливості наших українських архівів, які відчинені, і ми можемо працювати з ними. Звичайно, свого часу Валерію Євгенійовичу це було трошечки складно, але все ж таки він мог працювати якраз з російськими архівами, де це також були там допити всі, з чим от саме я маю на увазі оце розстріляне відродження кримсько-татарське. Тому посилатися на нього треба. Тому він дійсно, в нього дуже багато є цікавого. Є моменти, звичайно, там пов'язані, наприклад, з історією України, де він просто, деякі моменти, він людина, він не мог просто все знати, охватити в нього, можливо, десь не вистачало часу. Але це ж не говорить про те, що там десь є помилки або щось там. Просто десь недосказано, недописано. І це нормально. Він просто зробив канву історії кримських татар. І це дуже важливо, тому що для майбутніх істориків, для сучасних істориків, які вони можуть просто брати якісь там періоди, звичайно, розписувати нові книжки по тим іншим періодам. Але в нас є 4-томник, в нас є, в принципі, канва історична, вся історія кримських татар. Звичайно, вона дуже величезна, тому що все ж таки історія кримських татар, вона тисячолітня, якщо брати все ж таки з історії етногенезу кримських татар. Тому так, я думаю, що вона повинна бути у кожного історика, і кожен історик її повинен прочитати, осілити ці 4-томник. І я хочу сказати ще в цей момент, коли, можна сказати, один із перших академічних істориків, який відверто, але трошки обережно, можливо, в деяких моментах, але відверто він написав саме про етнічну історію кримських татар, що ми дійсно є тими самими потомками тих самих таврів, кімерійців, скіфів, сарматів, готів і інших. Тобто він робив це вже, але обережно він це робив, але він все ж таки це робив. І я розумію, і він розумів, напевно, свого часу, який там резонанс могло це викликати, там в 90-х, на початку 2000-х, тому що це ж все ж таки такі штики восприймалися. Ну і те, що я вам вже казала, як його книгу сприйняли саме проросійське таке суспільство в Криму, коли вийшов його 4-томник. Тому це таке. І я думаю, що треба перекладати українською, треба проводити презентацію, треба більше говорити про таку людину. І я думаю, що це і буде продовжатися. Тому що ми не повинні, щоб він пішов з забуття. Так як і багато інших
кримсько-татарських істориків, про яких зараз не пам'ятають. Ми знаємо Визгріна, ми знаємо Гайворонського, а ми, наприклад, вже не знаємо Розу Ярчинську, яка дуже багато що зробила для історії кримських татар. Вона в архівах також працювала, архівістка. Ми не знаємо Ібраїма Абдулаєва, який дуже вагомий був таким істориком свого часу, але дуже скромна була персона. І багато-багато інших сучасників, які, на жаль, вже в період окупації померли. Їх праці невідомо де є, які вони писали в стіл. Але я думаю, що згодом вони з'являться, і ми будемо їх також ізучати, писати, публікувати. І це дуже важливо. Тому я вважаю, що треба знати і більше видавати саме такі книжки. Я знаю, що в кримсько-татарських бібліотеках, а також у шкільних бібліотеках кримсько-татарських шкіл або шкіл із вивчення кримсько-татарської мови були розміщені ці багатотомні видання. Зокрема, раніше видані книги «Історичні долі кримських татар» та «Історія кримських татар» були передані до всіх цих бібліотек, щоб ними могли користуватися, вивчати їх і працювати з ними. У сучасних умовах, я вважаю, в Україні часто відбуваються зустрічі з представниками Міністерства освіти і науки, де обговорюють, якими мають бути підручники та освітні програми кримсько-татарською мовою. На мою думку, під час розробки цих програм необхідно обов'язково враховувати 4-томну працю Валерія Возгріна. Насамперед, її зміст потрібно адаптувати для дітей, підготувати короткі, зрозумілі тексти, які можна буде включити до навчальних матеріалів. Саме зараз варто закладати основу для майбутніх підручників. Особисто я не прихильник того, щоб уже сьогодні в Україні друкували тисячі, сотні тисяч підручників для кримсько-татарських шкіл. Передати їх до шкіл у тимчасово окупованому Криму неможливо. А якщо вони туди і потраплять, окупаційна влада їх просто знищить. Натомість уже зараз потрібно готувати навчальні програми, електронні макети, матеріали для майбутнього друку. Ця робота має відбуватись паралельно з підготовкою до деокупації Криму. Так само, як ми плануємо відновлення економіки, інфраструктури та повернення нормального життя на півострів, ми маємо готувати і систему освіти. Після деокупації необхідно буде оперативно розпочати масовий друк підручників і забезпечити ними школи. Кримсько-татарські діти повинні мати можливість навчатися рідною мовою, знати історію свого народу і розвивати власну культуру. Водночас українські школярі мають вивчати історію корінного народу Криму українською мовою. Це надзвичайно важливо. Я переконаний, що саме такі підходи повинні стати основою освітніх програм і проєктів, які реалізовуватимуться після звільнення Криму від російської окупації. Попереду на нас чекає велика робота. За понад 12 років окупації ми зазнали величезних втрат. Постраждали не лише кримські татари. Громадяни України в Криму також втратили можливість повноцінно вивчати українську мову. Це теж дуже серйозна проблема. Якщо згадати період ще до окупації, українська мова в Криму фактично була на узбіччі. Її не використовували належним чином, не ставилися до неї з належною повагою, а українські школи відкривалися з великими труднощами. Кримсько-татарський національний рух і Меджліс завжди підтримували відкриття українських шкіл у Криму. Це була одна з принципових позицій. У Криму існувала сила, здатна наполегливо домагатися цього, впливати на тодішню владу автономії і відстоювати право дітей навчатися українською мовою. Саме тому в майбутніх навчальних програмах для українських шкіл обов'язково мають бути використані знання, викладені у працях Валерія Возгріна. Його дослідження повинні стати одним із фундаментів викладання історії Криму для українських дітей. Адже без правдивої історії кримсько-татарського народу неможливо повноцінно зрозуміти історію самого Криму. Визнанням авторитету Валерія Возгріна стало його обрання до складу Меджлісу кримсько-татарського народу. Це рішення було свідченням глибокої довіри до вченого, його внеску в дослідження історії кримських татар та підтримку їхнього національного, культурного і політичного відродження. Цей крок став символом взаємної поваги між кримсько-татарським народом і людиною, яка присвятила значну частину свого життя дослідженню його історії.
Коли ми готували Курултай, я працював у виборчій комісії, відповідав за організацію виборів у Самаркандській області. І коли у 91-му році ми зібрались на Курултай, саме там я познайомився з Валерієм Мозгріним. Це сталося ще до офіційного обрання делегатів. Я вже знав його, як і багатьох майбутніх членів Меджлісу. Вони були активними, помітними людьми, і тоді ми познайомились особисто. Коли ж відбулись вибори до Меджлісу, за Возгріна проголосували практично одностайно. Він мав дуже високий авторитет серед делегатів і був обраний без жодних дискусій. Попри те, що за національністю він був росіянином, кримські татари сприйняли його як свого, тому що він писав історію нашого народу не як сторонній дослідник чи політик, а як людина, яка щиро прагнула донести історичну правду. Він чесно і сумлінно працював над тим, щоб ця правда стала відомою людям. Саме таким я його і запам'ятав. Під час перших засідань Меджлісу він справив на мене враження надзвичайно інтелігентної, врівноваженої людини, яка завжди мала власну позицію. Він не піддавався сторонньому впливу, уважно аналізував питання, розмірковував і лише після цього висловлював свою думку. Якщо говорити про його роботу в Меджлісі, то, звісно, потрібно враховувати, що він жив у Санкт-Петербурзі. Постійно приїжджати до Криму він не міг, проте щоразу, коли була така потреба, він приїздив і долучався до роботи Меджлісу. Не на кожне засідання, але на ті, де його участь була важливою, він завжди знаходив можливість бути присутнім. Він також брав участь у наших пам'ятних заходах, зокрема, щороку долучався до мітингів 18 травня, у День пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу. Саме таким він мені і запам'ятався. Пізніше, вже у 2000-х роках, він більше не був членом Меджлісу, але його авторитет залишався незмінним. До нього ставились з такою ж повагою, як і тоді, коли він входив до складу представницького органу кримсько-татарського народу. Ми цінували його не стільки як політика, скільки як історика, людину, яка присвятила своє життя пошуку і утвердженню правди про кримсько-татарський народ. Саме тому він користувався великою повагою, а двері Меджлісу для нього завжди були відкриті. На будь-якому засіданні він був бажаним і почесним гостем, і якщо хотів висловитися чи поділитися своєю думкою з того чи іншого питання, його завжди уважно слухали. Дякуємо, що були з нами. Цей цикл програм створено телеканалом АТР за підтримки Українського культурного фонду в межах проекту, присвяченого перекладу українською мовою чотиритомної праці Валерія Возгріна «Історія кримських татар». Попереду нові випуски, у яких ми надалі говоритимемо про життя, спадщину та ідеї Валерія Возгріна, а також про історію кримсько-татарського народу. Я, Ельмаз Асан Коришкенчик.